Віктору 48. Він хворий на туберкульоз. Уже 4 роки спільно із медиками бореться за здоров'я і життя. 10 місяців лежав у стаціонарі. Тепер його стан кращий. Проте про цей жахливий час хворий говорить із болем. У 2006 році з трудними, тяжкими, хворими, як кажуть, цими засобами. Я був в трудному, як кажуть, дуже слабий. І тут я пролежав, був 10 місяців, що мене, як кажуть, поставили на ноги. Я цю хворобу запустив, не чувся так зразу, а потім кинувся у поліклініку, зробили мені знімок. І виявилося, що в мене ця хвороба, і то сильна. Щоденно в Україні на туберкульоз захворює 80 чоловік, помирає 30. На Коломийщині торік виявлено цю хворобу вперше у понад 100 осіб. Особливою проблемою захворювання є те, що збільшується кількість хворих серед дезадаптованих верств населення, серед осіб, які знаходяться в ув'язненні. Приєднується багато захворювань серед ВІЛ-інфікованого населення. Тепер з'явилась нова проблема, що є можливість захворіти на хіміорезистентні форми, тобто стійкі до наявних у нас антибактеріальних препаратів. Чим швидше туберкульоз буде виявлений, тим швидше людина одужає. Чи не єдиний спосіб це зробити – флюорографія, кажуть медики. Її треба проводити мінімум раз у 2 роки. Для дітей велике значення має проба МАНТУ. Туберкулінова проба. При позитивній реакції проби МАНТУ необхідно з'явитися в диспансер для дообстеження даної дитини. Так як хотів би наголосити, що останніми роками збільшується також кількість хворих на туберкульоз дітей і підлітків. Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом. Можна захворіти, докуривши цигарку за хворим чи випивши з його склянки. Хоча ситуація зараз начебто стабілізувалася, людям все ж слід бути обачними. За останніх 3 роки в нас йде тенденція до зниження захворюваності. Наприклад, так як у 2008 році в нас було захворювань, вперше виявлених хворих було 147 осіб, то в 2009 році у нас захворювання знизилось до 118 випадків. Що це означає? Це означає то, що може краще люди стали проходити флюорообстеження. Так, це один із основних методів обстеження і виявлення хворих на туберкульоз. Велику увагу, кажуть медики, треба звернути на дітей та їхнє здоров'я. В цій категорії значне поповнення. Вберегтися від туберкульозу допомагає щеплення, зроблене в дитячому та юнацькому віці. Батьки дуже часто відказуються від проведення дітям вакцинації від туберкульозу. Так же само і ревакцинація від туберкульозу. Вакцинація проводиться в пологовому будинку на 3-й день. Цим самим дитячий організм захищається і має імунітет на перших 7 років. Потім в період з 7 і 14 років проводиться дітям ревакцинація. Це для того, щоб уберегти цю дитину від захворювання на туберкульоз. Найчастіше туберкульозом хворіють мешканці села. Чоловіки працездатного віку, які палять і вживають спиртне. У цих людей значно понижений імунітет. Медики фтизіопульмологічних закладів стоять на сторожі здоров'я сотень хворих, за що отримують подяку. Головному Титику Віктору Васильовичу подяку, Марії Сафатівні подяку, медсестрам подяку, своєму лікарю Дранчуку Ігорю Ярославовичу подяку, що від мене витягнув, як кажуть, з тої біди.